Вітаю! Сьогодні з вами програма «Контакти» і ведучий Сергій Кузляєв. У нас сьогодні в гостях депутат Черкаської міської ради Олександр Романович Радуцький. Олександр Романович, то ви сьогодні перемогли в суді чи ні? Я хочу нагадати глядачам про те, що зараз дійсно відбувається розгляд справи за моєю заявою, що стосується рішень, які відбулися в Каневі. Там розглядується ряд цих рішень, ухвалу, яку я зупинив дії, суд зупинив за моєю заявою дії. І безпосередньо там є зміни до бюджету, які були також розглянуті в Каневі. Суть сьогоднішнього засідання була в тому, що я просив, щоб суддя за моїм клопотанням розглянула можливість, щоб колегія суддів розглядала це питання. Чому колегія суддів? Ми бачимо, що останнім часом відбувається тиск на суддів, коли людей використовують, приводять їх в суди. В принципі, як це було минулого разу, коли відбулася штовханина, тиснули на суддю, коли прийшли мамочки, да. Це все відбувалося, більше скажу, там привозили якесь сміття під засідання, де відбувалося. Вигружали його, потім ці ж самі, хто їх вигружав, вони потім службу утримання будинків прибирали. Ну, це у нас ігри, у нас по місту все дуже прибрано і гарно, тому ми зараз під суди це все привозимо, ці пакунки сміття. Да, і я запропонував, що це була колегія суддів, для того, щоб цей тиск припинити. Суддя моє клопотання відхилив. Потім я запропонував, що має бути керівник департаменту фінансової політики Джуга Наталія Володимирівна представником від міської ради знаходитись. І як Наталія Володимирівна вийшла з відпустки, да? Буквально вчора. Да, вона вийшла з відпустки. І чомусь сьогодні прийшов її заступник Роман Жовнір. Коли я запитав: Рома, а чому не прийшла Наталія Володимирівна? Вона ж має бути безпосередньо тут як керівник департаменту. Ну, каже, мене послав туди Волошин. Ну, знаєте, я так розумію, якесь відбувається домовленості, скажімо так, які вимушують тих людей, які навіть не хочуть йти, бо Жовнір розуміє, що його підставляють під ці суди. Пані Харєнка, яка виступала минулий раз, розповідала, що у нас колапс, що ми, це теж один з заступників Жовнір, вона вже пішла у відпустку. Пан Жовнір, який її підтримував, теж не хотів йти на цей суд, але все-таки його вимусили туди йти. Я говорю, що не можуть люди, які безпосередньо залежні, в першу чергу, фінансово від керівників, які захищають Канівську сесію безпосередньо, знаходитись в суді. Мають знаходитися люди, які є розпорядниками коштів, які відповідають особисто за присягу чиновника, яку вони приймають, безпосередньо бути і участвувати. Давайте підсумуємо. Підсумуємо більш конкретно. Я приніс документи, ви знаєте, я зробив таке розслідування невеличке. Угу. І мені... Тобто, я так розумію, ви зараз можете назвати прізвища людей, через яких в Черкасах стався колапс. Так. Фінансовий колапс. Так. Через яких мам приводили на сесії. Так. Через яких людей приводили в суд, розповідали, що хтось там, Радуцький чи депутати, когось не виплачують. Хто ці люди? Це люди є працівники департаменту фінансової політики. Безпосередньо це є, зараз я шукаю. Лист, який написала Тетяна Харенка і розіслала головним розпорядникам коштів. Відповідно до ухвали про забезпечення. Я прошу вибачення. Я попрошу режисерів вивести слайд номер 4. Можливо, прочитаємо, що там реально є. Ось, ми маємо, да? Можна опустити вниз? Відповідно до ухвали про забезпечення позову від 24.09, це за моєю заявою був позов,
де була ухвалою суду призупинена рішення, зміни до рішення Канівської сесії про міський бюджет. В зв'язку з вищезазначеним повідомляємо, що фінансування за виділеним бюджетним асигнуванням, бюджетні призначення, за якими затверджені даними рішення Черкаської міської ради, це Канівської сесії, тимчасово припинені. На той час суддя виносить забезпечення позову, зупиняє позов. Так. А головний розпоряд політики безпосередньо Тетяна Харенко Не фінансуйте. Що ми не фінансуйте, ми зупиняємо, бо у КАЛАС, бо є така ухвала. Тобто два тижні проплати не проходять. Саме вони проходили, навіть одні проходили, другі вони, це інша історія, а другі вони проплачували. Але дізнатися, які проплачували. Ну, це, я думаю, це буде вже наступна наша з вами зустріч, коли ми про це далі з'ясуємо. Але в даній ситуації ми бачимо, що вона розіслала цей лист. Неодноразово ми повторювали і казали, що при формуванні бюджету 2018 року було рішенням сесії міської ради прийняти пункт 35, який казав про те, якщо у нас трансферти, які, скажімо, соцвиплати, це державний бюджет, обласний бюджет, вони можуть поступати там через день, через 10 днів. І щоб не скликати постійну сесію, то виконком затверджує ці трансферти бюджетні і далі через бюджетну комісію, коли вона, тобто, ці без рішення сесії, ми можемо проплати робити в автоматичному режимі. Так. Ці рішення виконкому, засідання бюджетної комісії без рішення сесії міської ради. Але у нас почали гратися. Чому почали гратися, я поясню трошки пізніше. І зупинили ці виплати. Ви пам'ятаєте, пішов тиск на суддів, що у нас колапс в місті, що не отримують гроші. Але, як ми вже з вами казали в цій студії, що після того, як було засідання суду, і рішення, і сесії міської ради, буквально через 2 години всі виплати пішли. Це вже було. Ну, я пам'ятаю ту історію, коли мамочки пікетують суд, і одні з мам прямо в залі засідання пішла смс-ка про отримання коштів. Про отримання коштів. І далі вони виходять і починають тролити вас, там, і депутата Зорю. Наталя Володимирівна приходить з відпусткою, але ще не були до кінця зроблені всі виплати. Приходить з відпустки і до наказу, який пані Харенко дала, надає свій наказ по департаменту про те, щоб проводити фінансування залишків коштів субвенцій, це державних обласних, що утворили станом на 18.10.2018 року. Тобто після того, як Харенко сказала зупинити, то це до 18.10 виплати не відбувалися. Після цього, без заявок, після цього 18.10, як пані Джуган вийшла на роботу, то фонду міського бюджету головних, без заявок на виділення коштів загального спеціального фонду з міського бюджету головних розпорядників коштів з рахування залишків. Тобто вона видає наказ про те, щоб виплати були здійснені. Відділ планування та аналізу бюджету, бюджетного управління департаменту фінансової політики довести цей наказ до відома головних розпорядників коштів міського бюджету та відділам департаменту фінансової політики. Начальник відділам департаменту фінансової політики забезпечити неухильне дотримання норм наказу в роботі. Контроль за виконанням наказу залишає за собою. Наталя Володимирівна навіть за собою залишила, бо вона зрозуміла, що не в департаменті відбувається два заступника, які за її відсутністю зробили колапс безпосередньо в місті. І цим виходить, за 2 дні було перераховано близько 20 там, мільйонів гривень, да, субвенцій, таких от коштів мамам, пенсіонерам, там, малозабезпеченим і так далі, і тому подібне. Тобто прийшла людина з відпустки, за 2 дні розрулила ситуацію, яка не розрулювалась 2 тижні. Так я розумію? Так, я вам більше скажу, що от у неї навіть я отримав депутата Черкаської міської ради, я отримав, зробив депутатське звернення і отримав відповідь. Також слід зазначити, що до 18.10 на підставі листа заступника директора департаменту Хоренка не було здійснено фінансування наступних трансфертів на виплату державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, державної соціальної допомоги на догляд, на виплату грошової компенсації за належним для отримання жилі приміщення для сімей загиблих осіб, визначені абзацом пункту 5.8
для осіб з інвалідністю першої-другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаної під час безпосередньої участі АТО. Сума 2,5 майже мільйона. На проєктно-будівельні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та форм виховання, наближених до сімейних та забезпечення житлом дітей-сиріт. 10 мільйонів гривень. Тобто тут виходить, що ця субвенція, вона лежала і Харенка своїм наказом її зупинила. Після того. Я хотів би виправдати Харенку. Вона, до речі, коли показувала на першому слайді, на виконання рішення суду. Але я розумію, що є постанова Кабміну, да, яка регулює, що трансферти мають проходити в певний термін. Ну, у нас бюджет був затверджений 2018 року. Це гроші загального фонду. Це, виходить, всі асигнування, які у нас йдуть по бюджету державному, по бюджету обласному, вони зупинатися не мають права. Для цього у нас є рішення сесії, пункт 35, який каже, ще раз повторюю, що достатньо рішення виконкому і бюджетної комісії, не скликаючи сесію міської ради, ці трансферти можуть йти. Але чомусь цього не відбувалося. І після того, як Наталія Володимирівна видала наказ, про який ми перед цим казали, то всі ці оплати пішли, і вже сьогодні, 19-10, ці всі гроші знаходяться на рахунках Департаменту соціальної політики. Яким чином далі буде розпоряджатися пан Гудзенко, керівник цього закладу, це департаменту, це вже безпосередньо... Хочу нагадати телеглядачам, що пан Гудзенко у нас є квотою партії «Свобода». Він очолює департамент соціальної політики, і дві третини всіх проплат проходять саме через його департамент. Ви знаєте, він підписав чи не підписав ці платіжки? Значить, щодо платіжок, я не знаю, підписав ні. Я знаю, що він не підписував певний час новий проєкт рішення, який підготувала сьогодні Джуга Наталія Володимирівна на виконком зміни до бюджету. Це на виконання доручення сесії, яке було вчора. Яке, да, терміново підготувати, надати розгляд міської ради проєкт рішення за результатами роботи 9 місяців 2018 року про внесення змін до міського бюджету на 2018 рік з пріоритетним передбаченням видатків на дитяче харчування, малозабезпеченням сім'ям, придбання житла атовців, співфінансування ОСББ, придбання ліків, що фінансуються з міського бюджету з урахуванням доходної частини бюджету. Тобто, в принципі, поки депутати міської ради не зібрались, не дали чиновникам, ну, такі, ніхто не почав працювати. Чи це було свідоме затягування, як на вашу думку? У нас і сесії останній раз свідомо затягуються, ви ж бачите, вони або в Каневі відбуваються, або вони позачергові. І у нас свідомо зупиняються виплати, розумієте? Але все-таки я хочу подякувати людям, які прийшли на сесію, і безпосередньо завдяки саме їм, депутати, які дуже голосно розповідають про те, які вони гарні, але за це не голосують. Ми все-таки з депутатом міської ради паном Згібловим поставили на голосування це протокольне доручення, і 28 голосуванням воно було підтримано. Відповідно цього доручення Джуга Наталія Володимирівна підготувала проєкт рішення, який певний час змінами до бюджету. Певний час пан Гудзенко не підписував. Ну, коли я вже йшов сюди на телеканал, я зізвонився з пані Джуго, вона сказала, що з зауваженням, але пан Гудзенко проєкт рішення підписав. Відповідно, зараз його должен, цей проєкт рішення подивиться департамент юридичного супроводу, і в понеділок він уже зайде безпосередньо для того, на розгляд, може вийти на виконавчого комітету Черкаської міської ради. І так, як ми людям пообіцяли на сесії, ми можемо в понеділок, якщо вівторок максимум буде рішення виконкома, то в четвер ми можемо вже розглянути і проголосувати нові зміни до бюджету, які нам запропонував Департамент фінансової політики. Ми зараз повернемося, просто нагадаю, у нас програма «Контакт». В гостях депутат Черкаської міської ради Олександр Романович Радуцький. Олександр Романович, я так розумію, що в четвер, можливо, буде сесія, якщо вівторок буде виконком, і будуть внесені зміни до бюджету, до того рішення канівської сесії. Так. Тобто, грубо кажучи, в четвер можуть бути поставлений хрест на 210 мільйонів гривень, які були проголосовані в Каневі.
Я так розумію, буде проведений, ну, розумне слово, секвестр бюджету, і Черкаси почнуть жити, ну, по суті, з чистого листа. Черкаси почнуть жити з законними коштами, які під собою балансують дохідну частину і видаткову частину. Це називається, що у нас не буде надутим бюджетом і надуманих коштів. А за рахунок чого вони надули 200? Вони надули за рахунок того, що якоби мали продати до кінця року земель Черкаської міської ради на 200, десь на 200 мільйонів гривень. Ну, ми зрозуміли, що такого не є можливим. Тому, згідно, знову скажу, цього протокольного доручення, тоді таке, знаєте, чарівне слово. За результатами роботи 9 місяців з урахуванням доходної частини бюджету. От ми проаналізували, Джуга Наталія Володимирівна, дохідну частину, яка є по ітогам 9 місяців, то з тим, що спланувалось на канівській сесії, і з тим, що зараз відбувається, недофінансування міста відбувається в сумі 200 мінус 232 мільйона гривень. Тому вона підготувала проєкт рішення з урахуванням. От я прочитаю, от, що написала Наталія Володимирівна Джуган. Це безпосередньо висновок заступнику міського голови з питань діяльності виконавчого органу Волошину Ігорю, який зараз на час відпустки Бондаренка виконує обов'язки мера. Офіційний висновок. В зв'язку з відсутністю реального фінансового ресурсу та очікуваним невиконанням уточнених планових показників, вважаємо за необхідне зменшити планові показники доходів бюджету розвитку на 2018 рік на загальну суму 210 мільйонів 218 тисяч та провести секвестр видатків міського бюджету з урахуванням проведених платежів. Тому що є платежі, які все-таки після Канєва були проведені. Це близько на суму 600 тисяч. На загальну суму 210 мільйонів 218 тисяч, в тому числі бюджет розвитку на 110 мільйонів 617 тисяч. А саме, і розписано по департаментам. Підпис Джуган. Відповідно, такий проєкт рішення пішов на Олександр Романович, виконком. Давайте, ну, будемо реалістами. Чи проголосує за те, що запропонувала Джуган, виконком, а потім в четвер сесія? Ви знаєте, вже награлися. Я думаю, всі заступники це розуміють, що вже награлися. І безпосередньо я впевнений, що секретар міської ради Ярослав Нищик більше не буде з голосу вносити пропозиції на виконкомі збільшити дохідну частину на 210 мільйонів під неіснуючі дохідну частину. Я думаю, він зрозумів, що його підставили в черговий раз. І тому на виконкомі наближено, все-таки, я думаю, максимально буде прийняти це рішення, яке безпосередньо подано Джуга Наталії Володимирівні. Можливо, там вони за пропозицію додають кошти на ОСББ співфінансування, тому що зараз там закладено тільки 5 мільйонів. То а потреба 9? Потреба, я пам'ятаю, 15, мабуть. То буде там додано 10 мільйонів гривень, та це я допускаю. Але таких кардинальних, які відбулися по затвердженню канівської сесії, такого вже не буде. Це тому що кожен, хто буде давати такі пропозиції, він може зрозуміти, що уже слідчі органи дуже уважно придивляються к тому, як на виконкомі, який спосіб і за чиєю пропозицією буде безпосередньо тривати оці всі голосування. Бо ми дуже бачимо багато, що саме по роботі виконавчого комітету Черкаської міської ради, самих депутатів, які працюють на комунальних підприємствах, відкрити і кримінальне провадження, і підозри. Що буде з чиновниками, які допустили фінансовий колапс? Я звернусь в понеділок в прокуратуру, надам ці всі документи і попрошу їх, щоб вони звернули увагу на мою заяву. І в зв'язку з тим, що я вважаю, що ця бездіяльність,
яка відбулася останні два тижні в департаменті фінансової політики, привела до того, що напруги, такої соціальної напруги в місті Черкаси. Дякую вам за розмову. Подивимося, як далі розвиватимуться події. Запрошуємо вас в цю студію, а глядачам бажаємо здоров'я, благополуччя і приємно провести ці теплі останні осінні дні. Дякую. До побачення.